Сьогодні чудове свято, День Соборності України. Свято тоді, коли ми маємо взятися за руки, відчуваючи тепло один одного, і дякувати Богу за те, що Він дав нам місце всім українцям, де ми можемо жити. Ми сьогодні вшановуємо це свято біля пам'ятнику найвидатнішому українцю Тарасу Григоровичу Шевченку. Дякую тобі, пане Тарасе, за те, що за всі твої пророчі слова, за всі твої вислови, за те натхнення, яке ти передав всім нам. Будемо слідувати цьому натхненню і рухатися вперед. Слава Україні!